квартиру ми купили дуже давно, ще в 20-му році, коли почався будуватися цей будинок. Аліса Коробова мешкає в новобудові на вулиці Європейській у Полтаві. Будинок здали в експлуатацію понад рік тому, однак досі не підключили опалення, розповідає жінка. На даний момент вже електроенергія, холодна вода і газ поквартирно підключені. Залишився останній момент, але він дуже важливий зараз, це опалення і гаряча вода. В цих будинках встановлені приватні котельні на даху кожного під'їзду. І от досі в квартирах немає ні гарячої води, ні опалення, і ці котельні не запущені. Аби розібратися у ситуації, мешканці першого та другого корпусів будинку зібралися під офісом управляючої компанії «Добробут Полтава». У кожному під'їзді на даху стоїть теплогенераторна, до якої підведений газ і вода. Теплоносій вода підігрівається газом і подається на квартирі і на місця загального користування, і гаряча вода для мешканців квартир. Нам потрібен газ, щоб «Нафтогаз» дали нам газ в труби, щоб він поступив на котельні. І після цього ми запускаємо опалення. Очікуємо, поки договір буде підписаний з їхнього боку. У відповіді на інформаційний запит до прес-служби газопостачальної компанії «Нафтогаз України» Суспільному повідомили, що постачанням газу виробникам тепла, бюджетним, релігійним організаціям ОСББ тощо займається газопостачальна компанія «Нафтогаз Трейдінг». Їм 10 жовтня управляюча компанія «Добробут Полтава» направила звернення на укладання договору. Після опрацювання звернення підприємству повідомили, які документи необхідно подати для укладення договору. Їх направили, та пакет документів виявився неповним, повідомили у прес-службі компанії «Нафтогаз України». Як розповів директор «Добробут Полтава» Микола Стоцький, 23 жовтня останній документ, який необхідний для укладення договору, повинні відправити на «Нафтогаз Трейдінг». В даному випадку газ виступає як товар. І послуга запалення в таких будинках, вона комплексна. Вона складається із обладнання, яке треба перевірити на належність його функціонування. І, безумовно, закупити газ, який буде подаватися на це обладнання. Без цього включити газ, а потім заднім числом подавати документи, ну, щонайменше, це безвідповідально і протизаконно. Нагадаємо, ці новобудови на вулиці Європейській здали в експлуатацію влітку 2022-го, однак будинкам не присвоювали адресу. Це зробили лише наприкінці листопада того ж року після рішення депутатів про право надання оренди ділянки, яке ухвалили на сесії. Дарина Литвак, Анатолій Кикоць, Суспільне новини, Полтава.